Я вже одружилася. Реально? І він бере вілку і це робить. А потім приходить до тебе і такий: Дашко, я Оля. А то б'ю в тебе цього хлопця. А так не чесно. Бикувати починаєш. Я жирна. Ти все, ти вже не музикантка. Ти вже ніхто просто. Вау, нічого зумію. Ти обираєш дирявий пісьон. Так. Уже успокойся, чуть-чуть. Всім привіт! Ми на каналі Жаба Гадюка, і це шоу «Щоб ти обрав?». Але це вже, ну, не «Щоб ти обрав?», а «Щоб ти обрала?». Це вже такий формат, перший випуск жіночий. «Щоб ти обрала?». А так, як покликали на цей перший випуск нас з Мішель, він може стати останнім! А що, я не знаю, тут нема ні ведучого, ні ма ведучого, а я вже це сказала. Ну реально, нема. І що робити? Тобі подобається локація? Мені дуже подобається локація. Тобі подобається крісло? Мені теж подобається крісло. А колір який класний, так? Але ти помітила, що буква А похожа на літеру АТБ з АТБ, оце А, ТБ. Так, реально. І Б також. Реально. І Б, блін, ну то справді, чуть-чуть, да, сюди Б, туди ще Т і буде АТБ. Прикинь. Ось. Або Ілія, тебе, обирайте. А ти знаєш правила? Типу, у нас є два варіанти. І я ці два варіанти пропоную Мішель. І вона повинна обрати найбільш лайтовий, не крінжовий і ще якісь декілька синонімів до цього слова варіант. І тоді вона заробить якийсь бал. Або два бали. Дивлячись, як я захочу, дивлячись, як я поставлю бали. Це подстава. Ось. Давайте так. Хто не розуміє, про що я йде мова, просто включіть попередній випуск, подивіться, які там були правила. Я реально не... Я реально не збираюсь тут, блін, це все пояснювати. Перший раунд. Вау! Обрала. А ну-ка. Ти світова фотомодель. Твої фото виходять супер круто. Але в житті ти виглядаєш як фотка на паспорті. Розумієш? Я ну, не така, хочу це згадувати. На обличчі в тебе отак. Ось такий. Кубик? Так. Почула тебе, буду хоч відповідати своїй фамілії. Ну, і ще, кусочок так, від штампу. А? Ким воно видано, і ось так. А, ти б ж там трошки на обличчі? Ні, ось тут, ось тут. Ось, ну, якщо хочеш на обличчя, хоч. Нормально. Не хочу. Або... Ти запам'ятала, так, перше? Да, а ти? Нормально, так. Ні, ти... Або ти стаєш ангелом Victoria's Secret, ти популярна, дуже відома, в тебе є соціальна місія, ти допомагаєш фондам, але в житті ти також виконуєш обов'язки ангела. Тільки для бомжів. Ти 4 дні в тиждень ходиш з ними і така, ось це краще не їсти. Ну, тобто оберігаєш їх від поганого. А. Ну так. Фух, а що б ти обрала? Вони просто таке саме питання до тебе. Що б таке саме скинули? Ні, то що б ти обрала? Йо-моє, а я навіть не знаю, що я хотіла би. Ти ходиш там з бомжами, ти пам'ятаєш? 4? Знаєш, що ти розповідаєш це людям? Я ходжу з бомжами. Ну там, ось це краще не їсти, ти там з мусорки, там, його витягуєш. Але ж це класна справа. Я, типу, їм допомагаю і трошки ну, реально. Гарного роблю. Тому що бомж, він хто? Він ніхто, блядь. Ні, тому що бомж, він хто? Він заплутався в житті. Так. Заплутався, коли йшов, бо п'яний був, що теж упав. Заплутався, і, можливо, йому потрібна допомога. А ти, наприклад, просто проходиш повз. Ти колись, коли проходиш повз, ти проходиш повз бомжа? Ну. Чи ти вдаєш йому? Ні, це питання до тебе. Блін, не вдається тебе заплутати. Заплутати не вдається. Тобто ти обираєш бути моделлю Victoria's Secret? Я обираю. І не того, щоб я була просто моделлю. Мені, ну, я обираю через те, що... А що, фотка не подобається? Кубік ось така. Мені ну, типу, купальники. Кубіки в житті. Ну, диви, типу, я обираю не тому, що я хочу бути моделлю Victoria's Secret, а просто хочу реально своєю душею допомагати бомжам. Ага. Тільки через це, реально. Тільки через це. Я тобто, ну, да. Так, ти вибираєш бути... А ти хочеш мене переконати в іншому?
Ні, не хочу. Чому? Чого? Це твоя відповідь. Моя відповідь, моє життя. І мене ніхто не правильно не змінить. Мої бомжі. Блін, так, я обираю цю другу відповідь. Ось цю другу. Угу. Ну, добре. Ну, блін, ну реально крута місія. Якщо ось так дивитися глибше, мені подобається. Якщо так. Реально задуматись, то це ж клас. Але тобі не страшно? Зараз? Ні. Тобі, чи мені не страшно допомагати бомжам? Так, так. Дивись, допоможу я їм, колись вони допоможуть мені. Я не знаю, чим вони мені допоможуть, але може так. Давай придумаємо ситуацію, яку мені можуть допомогти. Я, наприклад, йду по дорозі, добре. Бачу бомж лежить на картонці. І тоді я така вже, ну хай лежить, і проходжу повз, наприклад. І потім, наприклад, це я в Одесі. І я йду на... І я йду вже тоді на привоз. Я приходжу, бачу там така, вау, ідеальна блузочка, яка мені так подобається, що я просто на ймовірному захваті. І плюс до неї бачу, типу, туфельки красиві. Да. Я думаю, боже, це такий буде образ неймовірний. Тупо Victoria's Secret ангел, блін, її. І така, думаю, все, потрібно брати. І я підходжу і кажу, типу, жіночка, можете дати мені приміряти ось цей образ? Вона каже, хей, звичайно, я тобі можу дати цей образ, але... О, ні, я тобі не дам цей образ. Я кажу, чому? Вона каже, бо в мене немає картонки. І я не зможу тобі дати цей образ приміряти, і ці кросівки, і туфельки ти не зможеш поміряти, бо ти запачкаєш. І тобі, і я тільки можу тобі дати це поміряти, якщо в тебе буде картонка. І я починаю плакати. Отак плачу, і так от, о Боже, і бачу бомжа. Так. І я згадую, що в нього була картонка. Так. І я тоді, і він такий стоїть, дивиться до мене і такий, Даш. Тримай. І він дає мені картонку. Блін, реально крутий чувак. І він мене виручив. Він мене виручив. Так. Отже, я повинна була йому тоді теж кинути гроші. Тобто у нас з ним меч. Клас. Я переконала, що потрібно допомагати бомжам, тому що ти... Все. Все, я даю тобі 2 балів за це! Значить так, Мішель, ти одружишся з хлопцем. Так. Уявила? Уже не так, уявила. Так, уявила. Добре. Він був дуже сором'язливий. Давай так. Ти одружишся з хлопцем? Я вже одружилася. Реально? Чи одруж... Ні, чи одружилася? Да я ще не одружилася. Ти одружишся з хлопцем. Добре. І він хлопець твоєї мрії. Добре. Такий, вау, неймовірно, не воняє. Типу, він красивий. Він... що ти ще хочеш, щоб хлопець був? В нього, щоб високий. Ще... Високий? Він, до речі, так і написано. Він ще високий. Там класний, коротше. Ну, добрий. Добрий? Добрий. А я ж і кажу, добрий. Але він трошки сором'язливий був до одруження. І трохи мало говорив. Добре. Ну, такий, типу, коротше, то, що потрібно. Скромняшка. Скромняшка. І вже коли ви з ним одружились, то тоді він почав спілкуватися ублюдськими подкатами до тебе. Ага. Наприклад, який ми хочеш запитати? А я тобі відповім. Наприклад, такий. Ей, Мішель, а твої батьки випадково не випускники, які обрехались на випускному? Ні? А чого тоді я зустрів таке сонечко? Ой, дякую! Типа, як на випускному. Ні. Блін, я бачу, тобі сподобалось. О, ось такий є варіантик. Запам'ятай його. Добре. Є інший варіант. Давай. Ти дуже пунктуальна, ніколи, нікуди не спізнюєшся. Бо у тебе є особистий таксист. Ага. Клас. Який їбаше 200 кілометрів за годину. Ого. Угу. Ого. Треба його... І включає пісню. На могилі моїй посадіть молоду яворину. Тобто, ну, ти розумієш, що от є ймовірність нікуди не доїхати. Але, можливо, ти не сильно кудись хотіла. Ось, тебе... В тебе такі 2 варіанти. Що б ти обрала? Диви, ти, типу, не спізнюєшся нікуди? Або... Але слухаю кожен день цю пісню. І можеш, ну, останній день. І останній день. Раз. Да. Ні, якось не позитивно. Ну, краще померти від жарту від свого хлопця. Ні? Красиво ти сказанула, йо-моє! Прикинь. Поставте лайк і коментар за такий чудовик. Або підписуйтесь. Ні, щоб ти обрала, реально. Так, щоб я обрала. Ну, блін, мені подобається більш перший варіант, тому що, ну, просто, ну, зараз я не запіснююсь, ну, трішечки. Але ти можеш попросити в нього свою пісню поставити в машині. Це плюсик. Це дуже великий плюсик. І він не буде розмовляти зі мною? Таксист. А ти як хочеш? Щоб не розмовляв. Тоді не розмовляю.
Блін. Блін, задумалась. Ну, тяжкий вибір. А там про хлопець що казав? А він говорить дуже ублюдські, типу, підкати. Ну, а це після свадьби він став, типу. Так, але класним, типу... крутим, дуже погано жартував. Наприклад, так? Такий підкат він тобі говорить. Mm-hmm. А твої батьки випадково не поети? Ти кажеш, ні. Він каже, рука в гамні. Блін, мені подобається! Давай, все, мені подобається! Таке ти хочеш? Таке подобається, так. Блін, я буду реально сміятися. А там з таксистом я не буду розмовляти, і він буде включати якісь крінжові пісні, навіть мої. Ну, це не прикольно. Мені теж подобається, я то б'ю в тебе цього парня. Так? Ти що? Ото б'ю в тебе цього хлопця. Він мені теж подобається вже. Мені вже не подобається з тобою сидіти ось тут. Жарти. Ну, давай, я вибираю хлопця. Але ти можеш ще подумати. Ні, не хочу. Почула. Я вже подумала. Ти тоді заробляєш один всього лиш бал, я моя, блін. А так не чесно. А я... Так ну, реально, а чому не два? Того що... Тому що він в мене, так? Хлопець? Я по-перше, бо я так захотіла, я не знаю. І все. Я тобі я дала два бали. Я спочатку поставила один бал на це, на два... На що на це? На то, що ти... Я вже, чесно, хвилююсь, блін, ти вже бикувати починаєш. Ні. З таким-то хлопцем. Ну, стосунки, ну, а хлопець диви, яка в нього дівчина. О, я поставила один, тому що я, ну, це ж, типу, легеньке. Що легеньке? Ну, ти легенька умова. Випробування? Випробування. Блін, не знаю, дуже тяжке. А там, де ти їдеш дуже на таксист? Дуже життєве. Прикинь, ти ось тут запіснюєшся все своє життя, і потім будеш красніти перед всіма. Ти хочеш два бала, я не розумію? Так. Бери, блін. Дякую. Вже просто... Два-два! Продовжуємо! Просто вибила собі два бали. Другий раунд! Що б ти обрала? Ха. Дивись, ти закохуєшся у хлопця, у якого є сіамський близнюк, але він з братом народилися на кордоні з Сумщини. Тому один з них – українець, а інший – русський. О, Боже, який ужас. Або у тебе ідеальна сім'я. Ви з чоловіком ніколи не сваритесь. Ви легко вирішуєте сімейні конфлікти. Але це через те, що у чоловіка є робот, який виглядає один в один, як ти. Якого він регулярно От, наприклад, ти посуду не помила, і він бере вілку і якось цей робот. А потім приходить до тебе і такий, Дашко, моя Оліна. Мені здається, все реально, можна вибирати. Я насправді іноді на себе теж так злюсь, що я хочу себе і, типу, так, робот. Такий робот. Так, з роботом буде це зручно, реально? Щоб не себе не травмувати. Це як ходити на бокс. Як? Не знаю, я не ходила. Та й в цілому так спілкуємося. Ну, так, або перший варіант. Ну, типу, ти закохуєшся у хлопця, у якого є брат, сіамський є брат, але вони народилися на кордоні. Тобто, да, я зрозуміла. Ти закохався в українця, а в нього є брат русський. Так, то брат же ж русський, не той, але в кого я закохалась. Він постійно з вами. Чого? Тому що вони сіамські. І що? Я ну, не вони хочу. Не можуть бути існувати. Без ти вже саме до себе додаєш, там немає такого. А, вони спарені? А, вони Боже. Спарені? Бива! Сіамські! Вони спарені! Так їм що, жарко виходить? Типа спарені, пара, типа. Ну ладно, почула. Та що тут думати? А який плюс в тому, що я закохалась в сіамських близнюків, і вони, типу, щось з Росії? Просто кохання. Це просто кохання. Кохання? Ну, так, це єдиний плюс? Так, це великий плюс. Плюс. Що ти вигадала собі? Таке не може бути. Ні. Чого? Ну тут так написано. Я не думаю, що через кохання я маю залишатися з чуваком з Росії, блін. З чуваками з Росії, блін. А в них один пісюн на двох? Ні. Так. Тоді точно не треба. Ще й один пісюн. Це другий варіант. Ні, там два пісюна, прикинь. Боже, навіщо мені два пісюна? Давай другий варіант. Другий варіант? Ну все, Дар'я обрала другий варіант!
І що це значить? Один бал. Почула. Ти знялась в кіно. Добре. В ремейку «Чудо-жінки». Добре. Угу. Але від творців «Скаженого весілля». О, Боже. Смішна реакція. Тому це мега-сексистське кіно. Таке, знаєш, сильно. Де твоя основна суперздібність – це вау, як супер круто готувати на кухні, мити посуд і витяжку без перчаток. І не ламати нігті ні разу. Ти миєш, миєш, і навіть тебе подразнення немає ніякого, не висипає, блін, нічого. Блін, круто, це суперсила. Реально. Так. Ось. Так. Або. Давай. Або такий варіант. Ти така зараз дівчина дуже красива. Ну, ти завжди красива дівчина. Дякую. І це просто від мене. І ти любиш, скажи мені, будь ласка, їсти якийсь фастфуд? Мівіну. Мівіну, те, що псує фігуру. Ну, подобається. Реально любиш? Так, реально. Ось тоді тобі буде дуже важко зараз. Уяви, добре. Ти можеш їсти все, що захочеш, навіть мівіну. Угу. Ага. І не поправлятись, абсолютно. Типу, залишатися дуже в красивій формі. Такою, як ти є зараз, виходить. Добре. Ось, тебе ніяк не зміниться фігура. Але... І прищечки не будуть? Ніякі прищечки, о чому йде мова. Але на відосах, так. Фото, кліпах, наприклад. Я жирна? Ну, скажімо так. О. Хотілося би? Але, типу, ну, якщо що, ти ж добре відносишся до бодіпозитиву? Добре відносишся до бодіпозитиву. І до боді, і до позитиву. Ну, до... Як так, ти до позитиву звичайно. Можеш відносити погано? Це ж твій друг. Ось, і Богдан твій друг. Господи, боже, який кошмар. Хорошо. Ось, тобто, якщо що, це ніякий не хейт. Не хейт. Що ти обираєш? Блін, не знаю. Ну, мені подобається мити посуду вдома. Реально. Я це роблю. Я мию. Ти реально миєш? Я мию посуд, так, мені подобається. Але ти але потім ручечки страждають. Але ти і уяви. І це суперсила, прикинь. Але ти уяви, як круто. І навіть витяжку. Це ж мрія. Дякую, що ти показала, як витяжка працює. Сразу. Але ж ти можеш ніколи не поправлятись. Ну, типу, я готова кинути все, тому що я буду товста на екрані. Так ти товста тільки на екрані. Але ти можеш очолювати рух бодіпозитиву. Можу. В цьому, в інстаграмі. Але це буде... А як я буду схудити, типу... якщо я не я вже худа? Так ти худа, і люди такі бачать, вау, вона реально досягла таких результатів в житті, вона реально худа. Прикольно. Це ж плюс, який великий тобі. Блін, мені подобається їсти, реально. Ну так реально, прикиньте, от що ти любиш їсти? Мівіну. Чіпсики мені подобаються. Чіпси. Прикинь, ти це все їсиш, і ти взагалі... А ти, в тебе є схильність до того, щоб ти набирала вагу? Ні. Мене? Угу. Ні. Немає. Немає. Ну, прикинь, відьма. Її взагалі не буде ще більше. Блін, прикольно. І на фотках? На блін, фотка? Це селфі не можна робити? Блін. Блін, все одно я повинна контролювати. Не подобається це. Ні, а які там плюси є в того, що ніяких там я плюсів, буду... тільки одні ну, мінуси вперше, в кілограмах. В першому? Так, так. Давай ми разом з тобою подумаємо. Диви, які плюси. Давай. Нічого собі, ти знялась в «Чудо-жінці». Плюс? Скажи на весілля, прикинь. Мінус. Я що, там буду постійно мити посуд, так? А я хочу працювати, що робити? Я не хочу тільки мити посуд. Так, ні, у тебе така доля. Я хочу їсти чіпси і мівіну. Тоді обирай цей варіант. Добре, я обираю цей варіант. Вау, ти отримаєш 2 бали. Друзі, як бачите, канал Жаба-Гадюка розквітає, з'являються такі красиві локації. І якщо ви хочете спонсорувати цей канал, під відео є кнопка ось тут «Спонсорувати». «Спонсорувати». Тому клікніть туди і зробіть добро. Це мій найулюбленіший раунд. З яких пір? Тому що ти зараз почуєш. Тому що він останній? Ні, тому що він реально він крутий. Добре, слухай. Слухаєш? Я, да. Добре. Даша, ти прожила чудове, довге життя. Тобі вже за 60. Ти повечеряла у колі своєї великої родини. Чоловіка, дітей, там, онуків. В якийсь момент ти встаєш і кажеш, зараз. І ти кудись йдеш, виходиш з будинку, підіймаєшся на високу гору, де на вершині бачиш силует. Підходиш ближче, а це Валік Міхієнко. Прикинь? Ви починаєте жорстко сусатися з ним.
Ну, реально, так смачно, як тоді. Як так? Мініна. Так. Він ніжно тримає тебе за щоку і каже, ну що, до зірок? І ти така, до зірок. І ви перетворюєтесь на великий рожевий пісюн і летіте в космос. І як тобі? Я не побачила мінусів. Це добре? В чому мінус цього? Немає ніякого мінусу, це тільки плюс, прикинь. Клас. Ти так, так. А? Ха. Зараз буде тобі дуже тяжко, мені здається. Угу. А, давай. Тому що так же само, така ж історія. Ти прожила довге життя, майже там 60 років. І ти там вечеряєш в коло сім'ї. І в якийсь момент ти кажеш, зараз я прийду. Ти виходиш з будинку, підіймаєшся на високу гору, де на вершини бачиш силует, підходиш ближче, а це старий Андрій Лузан. Ви починаєте з ним що? Звичайно, жорстко сосатися. Блін, сорі, а поруч стоїть Валік? Так, він підходить, а що? А, реально? Так, як в житті, пам'ятаєш? Типічний вечір. Ну так, і Валік каже, а як же я? І ви втрьох починаєте сусатися. А як втрьох? Але, ну, не знаю. Ти скажи мені, це ти. І ви перетворюєтесь у рожеву вагіну і летите в космос. Як тобі так? Є мінус-плюс. Ну, обирай. Типу, із різниці тільки або вагіна, або пісюн. Ну так, обирай. Ні, тут Лузан ще є. О, Боже. Ти цілуєшся з двома, не з одним. Тільки з Валіком. Ну, якщо тобі стає скучно, то ти до Лузана йдеш. Це так. Кльово, ні? Ну, дивися, я ж не можу образити і Валіка, і Андрія. А ти нікого, а ми не покажемо їм це. Не розкажемо їм нічого. Ну, не хочу. Ну, я не скажу, ви також. Я не можу обирати між такими хлопцями. Тоді обирай другий варіант. А є третій? Ні. З Колею. Щоб нікому не було образливо? Щоб... Ні, щоб мені було класно, просто з Колею хочу. А тобі подобається більш Коля, так? Так. Опа, час! Йо-моё, і що ж мені обрати? Є якісь аргументи в тебе? Ну, класний аргумент, тільки що якщо тебе стає скучно, типу, з Валіком, то ти обираєш Лузана, і це ж непогано. І навпаки. А чому ти там, коли читала, сказала, що стоїть старий Лузан, а Валік теж а ти старий? Ти така теж стара. А, ні, знаєш... Валік не старий. Ні, ну хай буде, це буде нечесно. Валік теж старий? Так, вони всі старі. І Микола також. Ну, хочеш, додамо Миколу? Давай. Додамо Миколу до... В чотирьох сосетесь? А ти знаєш, як? Я знаю, як в п'ятьох. Додаємо ще Рому Щербина. Давай. Прикольно. Я не знаю, що я беру. Я хочу обрати останній варіант, де є і Андрюша, і Валік, через те, що я не хочу нікого ображати. Дай просто по приколу, блін. З двома поцілуватися. Ну добре, ти отримаєш 2 бали! Я отримую 2 бали і 2 хлопця. Прикинь? Клас. Це ж круто. Хейо, всім привіт. До речі, ми знімаємо тут відос. І знаєте що? Попередній був відос ще один, і в коментарях переважно залишали якісь тексти в коментарі хлопці. А зараз давайте покажемо дівчата, як можемо ми, і залишаємо. Ну, хто зверху, чисто, знаєш? Так, дівчата, позалишайте теж якісь декілька коментарів. Мені сказали так сказати, тому я так і сказала. Ти стаєш музиканткою. Уяви, як це круто. Ти скажеш музиканткою, яка отримує багато Греммі. Добре. Твої пісні або пісні. Напишіть в коментарях, як правильно. Це забайтало вас. Твої пісні використовують в світових фільмах. Вони виграють конкурси, Євробачення. Але в твого... Але. Але в твого хлопця все життя на члені... Будуть дірочки, як на сопілці. Дірочки? Як на сопілці. Ой, це ж весело буде.
А ще веселіше, прикинь, хітові пісні ось так будемо писати, прикинь. А ще веселіше, що в процесі, коли ти робиш йому мінет, ти награєш мелодію «Стефанія, мама, Стефанія». Ну, класна ж сопілка. Тільки одна мелодія на все життя? Чи можна там перенастроїти? Ну, і ще «Опагамном стайл». Блін. А який там другий варіант? А, блін, я думала, просто це такий класний, що я думала, там навіть другий не потрібно. Значить, дивись. Давай. Ти я подобаєшся усім чоловікам всього світу. От, типу, ти що захотіла? Хтось тобі сподобався? Він тобі відповідає взаємністю постійно. Добре. Це не добре, це вау, нічого собі, де реакція? Вау, класна. Нічого собі. Клас. Але є мінус один. Всі жінки світу, які такі існують, тебе ненавидять і ревнують дуже сильно. Ні. Будь-де би ти не опинилася. Ні, один пісун на все життя. Хай буде грати Стефанія! Я відчуваю себе, як ця, що розписує в ЗАГСі. Типу, скажіть, да. Да, один пісень на все життя. Ти реально обираєш Стефанію? Так. Так ти не розумієш, у тебе там буде вибір із будь-яких хлопців всього світу. Але в мене не буде подружок, і це погано. Ну, мені це не подобається. Нахіра тобі подружки, в тебе вже є хлопець, тобі не потрібно буде. Ну як це? Там пожалкуватися на свого хлопця кому? Йому. Йому? Іншому. Ні, подружкою ж треба. Іншому? Іншому. В тебе буде багато хлопців, ти можеш обрати... Ні, це не прикольно. Хто тобі подобається із зірок якихось квалів? Там не було таке питання. А це вже я від себе чисто інтересуюсь. Хто мені подобається? Там взагалі з мірових, з світових зірок. А, світових зірок? Угу. Зак Ефрон класний. Так і ти йому подобаєшся. А так і я? Так! А, всі? Так! Я навіть про це не подумала. А ти задумайся про таку можливість з ним бути. Ні, один писун на все життя, давай. Ти така? Ти така на камеру, чи ти реально не зраджуєш? Нічого. І там буде Стефанія, прикинь. Ну це клас. Це ж круто. І реально. Цілий день будемо співати. І весело. І цілу ніч. Будемо співати. Дуже смішно. І весело. І музика, і так. Все чудово. І ще опа, «Опагамном стайл». Давай не забувати про це. Це і не скучно буде, і все, походу. Але там куча парней, хлопців. Ні, не буду. Ну, я не буду дружити з дівчатами. Ти реально дуже класна подруга, типу? Ти хочеш, щоб тебе було багато подруг? Так, мені подобається. Ні, ну просто не прикольно. Я бачу там більше плюсів. Але ти уяви, що тобі ніколи ніхто не відмовляє. Ти закохалась в когось, і він такий, вау, ти теж класна, і він тобі відповідає на сторіс навіть. І він тобі навіть, якщо ти йому написала, одразу відповідає на всі повідомлення твої. Він тобі, я не знаю, що б я ще хотіла. Він тобі, блін. Ти б обрала ось цей, так? Другий каже, варіант. Він тобі каже, ти не стрьомна. Він тебе не б'є. Ти можеш їсти все, що завгодно. Прикинь, тебе ніхто не буде бити з хлопців. Навіть по животу. Блін, прикольно. Це ж дуже класно. Ти просто уяви, що тебе ніхто не б'є, не цей. Ні, мені подобається більш перший варіант, бо він веселіший. Ах ти гадюка. Жаба-гадюка. Чуть-чуть, да. Трошки забула нас назву. Там є один мінус. Давай. Ти тільки за допомогою сопілки ось цієї можеш придумувати собі пісні. І що? Мінус для кого? Для мене? От, мінуса може не бути мелодії, мінуса може не бути. Через те, що цей пісюн, якщо зламається, там, ну, я не знаю, що може з ним статись. Коли чоловік помре, цей, наприклад, ти все, ти вже не музикантка, ти вже ніхто просто. А я, мабуть, також хочу відпочити. Блін, як ж тебе переконати, щоб виграти? Тобто ти обираєш дирявий пісьон? Так. Так мені моя подруга каже, коли я до колишніх повертаюсь. Ну, хорошо, ну, добре, обираєш дирявий пісьон. Ну, це весело просто. «Опагамном стайл» весело? Ага. Що? Почула так, тебе. Так, весело, прикольно. Ну добре, ти тоді отримуєш 2 бали, я маю. О, Боже, як погано. Так.
Хотілося б тобі, можливо, зіграти ще в екстра раунд один? Звичайно. Обирай. У тебе багато здоров'я. Добре. Ти ніколи не хворієш. Ніколи. Ти суперенергійна людина. Це ж про тобто мене. Тобто в тебе все не перевершено в твоєму фізичному стані. Клас. Але угу. по життю ти постійно танцюєш. Танцюєш безперервно, просто. Всюди? Да, ти танцюєш. Навіть коли сплю? А, коли ти спиш, так. ти не танцюєш. А, але тобі постійно сняться танці з фіналу цього. Танці з зірками. Танці з зірками. Да, там, де Зеленська і Шаптенко. Круто. Оце їх пара тобі постійно Круто. Сниться. Ну, є плюс, так, Зеленський, ну, клас бачити його у вісні. Ось, ну все. Ну, тобто ти і все? Або крута. Немає або? А, або є, точно. Просто мені дуже сподобався цей варіант. Або ти нова ведуча, шоу «Хто зверху». Але. Але. Концепція шоу трошки змінилась. Яка? Вона така. Коли в селі в один день помирає, чуть помирає дідусь і чуть бабуся. Чуть? Ну, коли просто ну, помирає. То тобі потрібно буде вгадувати, хто зверху з них. Ну, типу, їх просто кладуть в одну могилу. Який жах. І тобі потрібно вгадувати, як їх поклали. Інтуїція в мене добре. Працює. А рухи? Танці? Ще краще. Але ти ж знімаєш... Але хто зверху? Ну, вау! Будеш ведуча, хто зверху? Леся Нікітюк? Ні, мені здається, краще вона буде робити, вгадувати, хто зверху. Ні? Але це не по справді, не по-справді. Що, і навіть коли я буду там просто ходити в магазин і купувати продукти, також буду танцювати? Навіть коли гімн буде грати, ти танцюєш, прикинь? І навіть коли треба буде мовчати, стояти, і типу, стоять, так. і я така. Грає гімн, а ти, блін, ча-ча-ча. Ну, все зі здоров'ям добре. В мене все нам непогано, я провірялась нещодавно. Ну так, да, в тебе все по умовам, в тебе все класно зі здоров'ям, все так. Блін, а який плюс ведучий, хто зверху, і буду вгадувати, хто зверху? Не плюс, не плюси, новий канал. ти ж дивилась попередні випуски? Ні. Дуже, дуже класно. За то чесно. Ну, не дивилась? Ні. А цей подивишся? А це для камери, так? Так. Дивилась. А цей подивишся? Так. Диви, я тобі розповім. Давай. А, якщо ти не дивилась, в попередніх випусках той, хто програє, а це я, а той, хто виграє, вона потрібно, щоб віддала 10 тисяч гривень тому, хто програв. Такі правила, такі умови. Якщо ти цього не робиш, то там... Це реально? То ти лох. Не вірю. Покажи язик. Покажи язик? Це, як? Це помістилось в одне речення. Ладно, дивись, у випусках у хлопців яка ситуація? Хто програє, той дарує якісь подарунки. А, це ти вже знаєш, подарунки. Але вийшло так, що хлопці проїбались. Ага. І для камери вийшло, що проїбались я і не перенесла тим нічого. Ага. Але проїбались хлопці і не сказали мені: «Дашулька, привіт, ти вау, супер класна, можеш принести, будь ласка, якийсь подарунок?» Тому ми чекаємо подарунок від них! Логічно! Так, не то, щоб я тобі... Ти думаєш, мені шкода той брілок? Так. Ти думаєш, мені шкода ті запасні шнурки від Найка, які кладуться? Звичайно. Я би принесла, чесно, мені дуже було б не шкода. Але вони не сказали мені цього. Тому ми чекаємо тобі... брелок і шнурків, пацані. Тому я тобі нічого не дарую. Дякую. Але дарую тобі неймовірні враження від цього шоу. Ну хіба ні? Так і було! Дивіться, знаєте що? Що? Щоб забайтити вас на коменти, пишіть в коментарях, щоб я могла подарувати Мішель. І хлопці, які проїбались, це їй подарують. Але, будь ласка, ну, не дорожче 300 гривень. Я не хочу, щоб... Я не хочу, щоб в тебе було щось дорожче мого луку.
свого луку. Ось. Дякую. Друзі, а що б ви обрали би? Підписатись на цей канал і поставити коментар? Або, якщо ви хлопець, то всі дівчата до вас будуть підкатувати, отак, як я це робила. Привіт! Я б це обрала. Все, пока, йо-моє! Пока!